Всім привіт на каналі Тимур11ТВ. Сьогодні ми продовжимо для вас читати повість «Супербес фрикадельками». В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали третю частину глави, яка називається «Пригода 11 та усмішка Святого Миколая». Сьогодні нас чекає третя частина цієї глави. Ну що, поїхали? Але Риска Литвак принесла ляльку Барбі, і Марина з Надою принесли ляльок, а Шурик Нечипоренко велику кольорову листару і пошарпану 40 років тому видану дитячу казку про відважного Барвінка і коника Дзвоника, яку читало вже третє покоління Нечипоренків, Стьопа приніс футбольний м'яч. Та коли Стасик і Вася разом із солдатиками поклали на стіл годинник і фотоапарат, Суперджон перезирнувся з Вовочкою та Ратутою і сказав: «Суду все ясно, годинник і фотоапарат віднесіть додому». Однозначно усміхнувся Вовочка, а після уроків під'їхав присланий Борисовичем Бородавком здоровецький автобус і карут із мішками новорічних подарунків, які закупив тато Суперджона вкупі з іншими крутими батьками, бо ж треба було дарувати всю школу-інтернат. Супербес сів на той карус і супроводжуваний заздрісними поглядами учнів інших класів поїхав. А коли вони передавали інтернатівцями разом з новорічними подарунками своє найдорожче і пояснювали, що то таке, і бачили, якою несподіваною радістю спалахували очі сиріт, кожен з них уперше в житті відчув радість справжнього доброчинства. А тоді раптом худорлявий блідий хлопчик, якому Вовочка та Ратута подарував свій усміхнений камінь із коктебелю, кинувся до своєї тумбочки, витяг з неї коробочку з фломастерами і пристягнув Вовочці, і враз усі інтернатівці почали діставати своє найдорожче, нещодавно, мабуть, їм подароване, і дарувати супербешникам. Це було так несподівано і зворушливо, що у класної керівнички Ольги Яківни на очі навернулися сльози. І дівчатка теж заморгали зволошеними очима, а хлопці позакушували губи, відмовлятися було неможливо. Такого таки, мабуть, у День Святого Миколая ще не було. Це були справді подарунки тисячоліття. Коли вони вийшли з інтернату, Суперджон сказав Вовочці: «Знаєш що, давай зайдемо у лавру, знайдемо того святого чоловіка і подякуємо йому за ідею. Скажемо йому про інтернатівські подарунки. Він же не знав, що вони нам теж даруватимуть. Давайте заїдемо», – залунало звідусіль. «Однозначно», – сказав Вася Цуцюльський. Вовочка несподівано розгубився і почервонів, тоді зітхнув і сказав: «Не треба нікуди їхати, той святий чоловік і так усе знає, усе бачив», – як здивувався Суперджон. «Та він тут, серед нас. Хто?» «Та Шурик Нечипоренко. У гоголівському ревізорі є так звана німа сцена, коли всі завмирають на сам кінець, дізнавшись, що приїхав справжній ревізор. Потім на якусь мить німа сцена відбулася із супербешниками. Всі завмерли, вражено глянувши на непоказного Шурика Нечипоренко, який усі 5,5 років непомітно просидів на задній парті з такою ж Тихою, Ірочкою Ігнатюк, нічим особливим ніколи не заявивши про себе ні в навчанні, ні в поведінці. Шурик стояв червоний, як помідор, якось зіщулившись під їхніми поглядами. «Та це його ідея», – звів брови Суперджон. «А чого ж він сам не...» «Ну, він висловив мені ідею, а тоді мене, каже, ніхто не послухає. Ти, каже, був президентом. Ти вмієш
і просив, щоб я нікому не говорив про нього. Але, ну, святий Шурик, експропризатор найдорожчого, вигукнув Стаса, коли одразу знітився. Ні-ні, жартую, молодець. А вже ж молодець, супер, сказав Суперджон, однозначно підсумував Вася Цюцюльський. І раптом в уяві Васі виник святий Миколай, що наснився йому сьогодні вночі. Він усміхався радісно і привітно. Святий Миколай був задоволений. Ну от і все, ми прочитали повністю всю книжку, все буде Нестайка. В наступній серії нас чекає книжка, за яку ви голосували в Фейсбуці під вчорашнім відео. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур11 ТВ. До побачення!